розбарда, кукла моя. Ах, yoktur da bir gül açalgan. Добрий вечір. Продовжується інформаційний вечір на каналі ТР. В студії Луна Довгань. Програма «Бугун» сьогодні і далі. В цій частині ми будемо говорити про інклюзію в освіті. Діти з особливими потребами відтепер будуть навчатися в звичайних школах разом з іншими дітьми. Відповідний законопроект ухвалила Верховна Рада. Зміни стосуються не лише шкіл, а й дитячих садків, вищих навчальних закладів. Це розповсюджена міжнародна практика. От якими умовами мають забезпечити навчальні заклади таких учнів? Про це ми будемо говорити з нашою гостею. Це Маріана Онуфрик, експерт Інституту суспільно-економічних досліджень. Добрий вечір. Добрий вечір. Одразу перед тим, як ми будемо з вами обговорювати деталі цього закону, от ваше враження в цілому цього законопроекту, який був вчора прийнятий, як ви його оцінюєте? Це от саме те, що треба було, чи ще залишаються якісь прогалини, якісь недосконалості, які треба доробити? На мою думку, цей законопроект, який зараз знаходиться у Верховній Раді, рамковий про освіту, де є присвячено дуже багато положень, в тому числі окремі навіть статті інклюзивному навчанню і навчанню дітей з особливими освітніми потребами, там трошки краще запропоновано ці зміни до законодавства і взагалі трошки краще описана ця система. Але наразі, приймаючи таке рішення президент, очевидно розумів, що цей законопроект про освіту висить, як ми говоримо, в Раді вже більше року. В жовтні місяці він був прийнятий у першому читанні. До цього часу остаточно не сформована табличка до другого читання. Тому шансів те, що цей закон буде прийнято до середини літа, як ми кажемо завжди, до кінця цієї сесії, є дуже мізерними. І тому те, що запропонував президент, в принципі, воно відповідає тим потребам, які на сьогоднішній день є. Вони дуже добре описані. Зокрема, це те, що відтепер кожна дитина за місцем проживання має право на інклюзивну освіту, і це право має бути реалізоване через певні принципи і механізми, як то, наприклад, доступність освітнього середовища. Я хочу якраз в деталях про це поговорити. Єдине, що уточню, що це має бути з 1 вересня, і тому цікаво, як це буде все фінансуватися, чи встигнуть підготувати, зробити необхідні умови. А ще, скажіть, це міжнародна практика? Так, це міжнародна практика. Як ми вже любимо говорити, ми десь на 20, на 30, інколи на 40 років відстаємо від практики взагалі і в освіті, і в соціальній сфері, особливо це стосується, і в забезпеченні прав людей з інвалідністю, зокрема дітей. Наприклад, у Сполучених Штатах Америки така система інклюзивна, що там незалежності від того, від важкості інвалідності, від важкості самої форми, навіть діти абсолютно лежачі, вони все рівно знаходяться в класі разом, як ми кажемо, зі звичайними дітьми, так, просто до них є окремий підхід адаптований. Вони, як правило, мають ті, що потребують асистента, учня, який допомагає йому розібратися в тому матеріалі, але і вимоги, відповідно, до нього трошки інші. Так? Якщо ми, наприклад, беремо будь-який предмет, як то біологія, то, наприклад, дитина середньостатистична, без особливостей, без особливих освітніх потреб, вона має засвоїти, наприклад, назви всіх кісток і досконало знати, наприклад, скелет людини. В той же час, наприклад, одна дитина повинна розрізняти тільки окремі частини тіла
Інша дитина може взагалі розрізняти, казати, що це скелет людини, принаймні впізнавати, чи за допомогою доступних їй засобів комунікації вона може просто показувати картинку. Пані Мар'яно, дивіться, а як це буде відбуватися на уроці? Тому що виходить, що у них тоді має бути різна програма, чи тоді різні вимоги, як ви сказали, і різна система оцінювання, так? Тобто їм задається одне домашнє завдання, на уроці викладається один матеріал, але потім, коли вони будуть розповідати, коли будуть перевіряти їхні знання, то ці мають все розказати, а до цих, до речі, їх має бути не більше 3 дітей в класі, так? Бажано не більше 2. Якщо ми говоримо про 20 учнів в класі, бажано не більше 2 дітей з особливими освітніми потребами. Нам до такої системи, як в Сполучених Штатах, яку я розказувала, нам ще насправді дуже далеко. Тобто треба почати поступово. Стосовно того, чи є на це кошти, наприклад, ви сказали, вже цього року закладена в освітню субвенцію саме на інклюзивне навчання 209 мільйонів гривень. Це з розрахунку приблизно більше 17 мільйонів на одну дитину саме на створення умов для інклюзивного навчання. Тобто не можна сказати, що це було якесь непередбачуване чи непрогнозоване рішення. Воно було сплановане ще під час прийняття законопроекту про державний бюджет. І тому школи наразі мають ці доступні ресурси фінансові. І якщо ми ж розуміємо всі, що не одна дитина далеко прийде в школу, може прийти більше дітей, відповідно ці суми накопичуються і можуть бути витрачені і на створення доступного середовища, і на створення сенсорних кімнат, наприклад, для дітей з аутизмом. Але знаєте, хоча б найголовніше, от пандуси в школу, так, зробити, в кого їх зараз немає, їх треба зробити, раз. Потім, очевидно, що дітям, особливо тільки на візочках, там чи якісь спинальники, щоб піднятися, наприклад, на той же 2-й, 3-й поверх, який може бути в школі, теж треба якимось чином підніматися. Не кругом є ліфти, в школах, і теж мають бути якісь пандуси, яким чином підніматися. Таке ще має бути. Це якраз парти, очевидно, якісь теж. Так, середовища. Тобто тут навіть мова йде і не стільки про пандуси, про можливість піднятися на 2-й поверх. Тут навіть елементарно дверні ручки, включателі, світла, виключателі, в туалет і так далі. Тобто дітям тут є дуже багато моментів. Звичайно, це все вартісне обладнання, але по-іншому вирішити питання неможливо. Тобто, це зрозуміло. Дивіться, тобто за літо зараз школи мають це підтягнути, зробити, да? Добудувати, відремонтувати. Вони спочатку повинні вивчити попит, який є. До них батьки дітей з інвалідністю повинні звернутися з заявами за місцем проживання чи там, де вони бажають віддати свою дитину на навчання. Так? І вже тоді школа, відповідно до потреб цієї дитини, використовуючи ті кошти, які дає держава через субвенцію, використовуючи так само, це не заборонено, і кошти місцевого бюджету, якщо цього не вистачає, вона повинна створити комфортні умови для навчання саме для конкретно цієї дитини. Не обов'язково, що прийде візочник. Може прийти дитина з аутизмом, яка добре орієнтується в просторі. Сходи, до речі, для таких дітей за щастя, вони дуже люблять і навпаки ходити по сходах, так? Але такі діти потребують сенсорної, як ми кажемо, кімнати, так? Коли якісь йдуть перепади настрою, чи потрібно якось відкоригувати поведінку, ця дитина повинна мати місце, таке погано освітлене, з такими спеціальними м'якими дуже предметами меблів і так далі, де вона може відпочити, де вона може прийти в себе і так далі, і знову потім продовжити цей навчальний процес. Тобто, відповідно до потреб, таку сенсорну кімнату. Так, відповідно до потреб дитини. Тобто, які діти звернуться в навчальний заклад, відповідно до потреб цих дітей, школа повинна облаштувати і створити їм рівні умови, як написано в нашому законопроекті, рівні умови для навчання всіх дітей, незалежно від їхньої національності, від особливих освітніх потреб і так далі. Мама з такою дитиною має ходити в школу? Стояти біля нього, сидіти біля нього? Ні, не обов'язково. Хоча є, звичайно, така практика школи, де вже практикують інклюзивне навчання, тому що у нас законодавством до цього часу це було не заборонено. Це просто не було зобов'язання. А були навчальні заклади, які виявили таке бажання, і вони запроваджували такі методи роботи. То там, як правило, мами влаштовувалися оцими асистентами педагогів або асистентами учнів і таким чином допомагали, приймали участь в цьому. Але це не є обов'язково. Ще була інформація про те, що має бути психолог обов'язково, ну і психолог саме цього напрямку.
дитячий психолог, але той, очевидно, який з такими дітьми може працювати. Якщо прийде дитина з аутичним спектром поведінки або дитина із затримкою розвитку, до речі, так само вже з 1 вересня заборонено таких дітей направляти в спеціалізовані заклади освіти, вони мають йти в звичайну школу, тому що насправді це не є діагноз страшний, тобто це діагноз, який піддається коригуванню якраз за умови правильної педагогічної корекційної роботи. Так от, дійсно, для таких дітей, якщо такі будуть запити до школи, значить, дійсно повинен бути в штаті такий педагог. А ще мають бути шкільні автобуси, які мають таких дітей збирати, привозити. Це теж за рахунок бюджету? Є в нас програма, так, державний шкільний автобус. Вона, до речі, досить непогано виконується. Я не можу сказати, що на 100%, це треба більше це питання досліджувати, але дуже багато було зроблено роботи попередньо для цього, до запровадження інклюзивної освіти, тим, що було прийнято рішення про створення опорних шкіл. І вже коли ці школи формувалися, вони, відповідно, зразу будувалися за тими стандартами, які дозволять там перебувати. Фізична доступність, в першу чергу, те, що ми називаємо пандуси, так, безбар'єрне середовище. Якраз вони зразу були оснащені, підремонтовані під отакі вимоги. Тому от опорні школи і матеріально-технічне забезпечення там було набагато краще, тому що це новий такий заклад, нова така модель роботи в середній школі. І тому дуже багато вже дітей і на цей час користаються цією можливістю і ходять в школу. Обмеження по діагнозах є? Звичайно, є. Я би не сказала, що це обмеження, а це насправді готовність батьків і готовність вчителів прийняти дітей з різними діагнозами, як ви кажете. Так, у нас дійсно переважає такий медичний підхід до інвалідності. Хоча насправді, так, ми міряємо дитину за діагнозом, а треба міряти відповідно до її особливостей розвитку, відповідно до її потреб. Є діти, які дійсно не зможуть, навіть незважаючи на те, що будуть створені всі умови в інклюзивному навчанні в Україні, вони не зможуть відвідувати навчання і бути учнями. Насамперед мова йде, наприклад, про тих дітей, яким зараз 11, 12, 13 років, вони не знали інклюзивної іншої форми навчання, наприклад, ніж коли до них приходить додому на індивідуальне навчання, це в кращому випадку. Або були в спецзакладах. Або були в спецзакладах. Так, якщо ця дитина вже такого віку досягла, постає питання, в який клас ця дитина повинна піти? Відповідно до свого віку, ну, очевидно, що це нерозумно. 13-14. Так, що це нерозумно. В перший клас так само не цей. Тому як тоді? Для цього потрібно створювати освітнє середовище, є спеціальні ресурсні центри для таких дітей, є у нас навіть в Києві є спеціалізована школа «Надія», яка надає послуги індивідуальні, освітні, коли вчитель приходить до дитини або додому, або, наприклад, реабілітаційний центр чи центр денного догляду, де ця дитина перебуває, і викладає певну програму, відповідно, знову ж таки, індивідуально, відповідно до потреб. А школа «Надія» приватна? Вона платна? Ні, вона державна. Вона державна школа в Києві. До речі, хочу сказати, що дуже багато батьків задоволені тим якістю тих освітніх послуг, які вона надає. Тобто такі методи потрібно, звичайно ж, розвивати, але не потрібно, можливо, краще це дійсно робити в більш такому інклюзивному середовищі і принаймні в класі, а не в такій дистанційній чи індивідуальній формі. Тобто все-таки краще соціалізація. Зрозуміло. Єдине, знаєте, що я думаю, от, наприклад, уявляю собі якусь сільську школу, де вчитель фізкультури викладає історію, географію, фізику і так далі. Чи буде там можливість, по-перше, це все обладнати, по-друге, мати асистента педагога, психолога і так далі, який буде це робити? Якраз для того, щоб не було таких шкіл, і була запроваджена ця реформа опорної школи. Тобто там, де не укомплектовані були класи, а як визначалося реформою, це має бути приблизно 25 учнів в класі, там, де не вистачає вчителів, де не вистачає, в тій місцевості не проживає так багато дітей, для того була запропонована ця модель опорної школи, яка була одна школа повноцінна, а для того, щоб діти
з дальніх сіл доїжджали, були якраз і діють ці шкільні автобуси. Тому і для таких дітей, очевидно, буде такий самий механізм запропонований. Тому що чим більша школа, ми маємо на сьогоднішній день принцип фінансування – це освітня субвенція, яка розраховується відповідно до розрахунку на одного учня. Відповідно, чим більше учнів, тим більше коштів прийде в школу. І тому зараз вся ця система налаштована таким чином, і щоб оці сільські школи малокомплектні, де ходять двоє-троє дітей, де коли я чула такі випадки, що 3 класи, так, 4, 5, 6, входять на один і той самий предмет, читають, тому що їх всього 9, 3 класи, здавалося б. Різновікові групи якісь в цих класах. Так, тому і відповідно проговорити про якість якусь освіти тут не доводиться. І тому саме для цього була запропонована така модель, і виділяються кошти. Фактично, це можна назвати перший крок оцей в освіті, коли гроші ходять за дитиною. Так, вони не напряму ще, на жаль, ходять за дитиною, але все-таки при розрахунку береться саме людина, береться саме дитина і усереднене таке значення по Україні її потреб, тобто оцей обсяг фінансування, який має забезпечити їй належну, гідну якість освіти. Ще ви сказали про те, що різна система оцінювання, якщо програма однакова, але різна система оцінювання. А вже розроблені ці критерії? От у нас освітня реформа триває, так? Як я сказала, вже цей законопроект багатостраждальний про освіту, він все ще висить. І відповідно до цього законопроекту взагалі міняється сама ідеологія нашої освіти, коли ми переходимо від моделі знань до моделі компетенцій. Весь час. Розшифруйте для наших глядачів. От пані міністр завжди нам говорить так, що наша школа, вона налаштована на накопичення знань. Необхідних, так, ми я б сказала, на зубріння. До кінця життя ми деколи не розуміємо, на що ми оце вивчили. Так? На що ми зубрили, на що ми це складали. І предмети між собою не зовсім пов'язані. Так? От, як знання з хімії, наприклад, можуть бути корисні, коли ми щось... Так, неприкладні. В той час, як у всьому світі, в більшості розвинутих країн існує компетентнісна модель освіти, яка передбачає те, що не потрібно засвоювати відповідно на ЗНО певний обсяг знань оволодіти, а потрібно оволодіти певними компетенціями. Чому було прийнято, наприклад, таке рішення? Тому що зараз світ розвивається дуже швидко. Поки ми вчимо в школі один обсяг матеріалу, ми закінчуємо школу, йдемо в виш, і коли ми починаємо працювати, проходить 10-15 років, ми розуміємо, що це абсолютно вже ми відстали дуже сильно від життя, що технології пішли набагато далі. Так? Ще не говорячи про те, що у нас навчальні програми не дуже так часто по змісту оновлювалися, так? Тільки підручники ми передруковували. От. І тому зараз основний акцент у світі робиться на тому, не на накопиченні знань, а на вміння володіти цими знаннями, шукати ці знання і вміти їх застосовувати і аналізувати. Наприклад, присутні такі компетенції, які пропонує Міністерство освіти, а це відповідно до європейської рамки компетенцій, тобто навіть у нас розширене. Наприклад, оволодіння компетенцією знання рідної мови. Володіння математичними розрахунками, тобто це все буде дуже прив'язано до практики, комунікаційні навички, лідерські навички, вміння спілкуватися, вміння знаходити інформацію. Тобто... Я розумію от філософію цього, так, тому що це є за кордоном і це є тепер буде в Україні. Особливо, от як така картинка, можливо, комусь з глядачів це допоможе. Є такий фільм «Місячна дитина. Лунний ребенок», італійська телекомпанія «Раї». Продюсер Марина Шкуропад колись привозила цей фільм в Україну, його показували навіть на Новому каналі. Там якраз реальна історія, як от була така дитина, був на візочку, взагалі спочатку навіть не міг розмовляти, і потім як мама поступово його вчила, і як вона потім там оббивала всі пороги, стукала в усі двері, що його прийняли в звичайну школу, потім в звичайний інститут разом з іншими дітьми. І як він настільки опанував, здається, фізику, що потім він навіть очолив інститут, став науковцем, і це все на реальних подіях зроблено. Тобто, ну, зрозуміло... Багато ми маємо таких прикладів. Стівен Хокінг, так? Всі ми прекрасно знаємо. Ейнштейн, кажуть, що був так само, мав аутичний розлад.
От, тому дуже багато таких людей, які якраз нам здаються дивними, якимись дивакуватими, чи мають такі, здавалось би, як от Стівен Хокінг, такі фізичні порушення у розвитку, що, здавалось би, людина не може повноцінно діяти і здійснювати якусь певну свою життєдіяльність, а настільки він відомий вчений і прекрасний взагалі письменник. Я це до чого веду? Дивіться, ви кажете, що це вже там давно, роками, у нас зараз тільки десятиліття, у нас зараз це тільки почнеться. Як це буде? Зрозуміло, що це одних вчить гуманності, людяності, інші соціалізуються, комунікують і теж не відчувають себе, відчувають себе на рівні з іншими, так скажу, Так. да? Окей. І тоді, можливо, завдяки цьому навколишнє середовище теж почне розвиватися і будуть робити автобуси більш зручніші, десь які під'їзди, там Звичайно. магазини, використовувати це все. Але може бути такий певний нюанс спочатку, наприклад, поки звикнуть, можуть якось навіть морально травмуватися ці дітки з особливими потребами, коли вони тільки попадуть в таке середовище. Тому що діти, знаєте, можуть якось обзивати, знущатися так. і так далі. Звичайно, у нас суспільство – це, до речі, найбільша проблема. Я якраз перед цією передачею була на одному заході, де презентували таке соціологічне дослідження на базі Києва. Воно стосується закриття інтернатних закладів. І там була така цифра, яка просто мене ввела в шок. Це для міста Києва. 51% опитаних людей вважає, що діти з інвалідністю можуть навчатися тільки в інтернатах. Можуть перебувати. Це, знаєте, наш менталітет, Це коли нам Київ. це Це Київ, вбивали в так. голову Це Київ. з дитинства. Я собі уявляю, що там по регіонам. Так, це найбільш важка частина дійсно оцього усвідомлення суспільством, що ці люди такі, як і всі інші, вони мають такі самі потреби, вони мають такі самі відчуття, вони так само люблять, їм так само щось не подобається, вони так само нервують, просто вони це по-іншому трошки, напевно, висловлюють. От, кожна людина різна. От, і це найважчий буде крок, оце усвідомлення. Але, до речі, от такі закони і такі різноманітні заходи, коли ми, фактично, ми примушуємо школи нарешті взяти на себе відповідальність і навчати таких дітей. Коли ці діти почнуть з'являтися в школах, в дитячих садках, коли ми їх почнемо бачити на вулиці, ми звикнемо. Частина суспільства. Спочатку ми, звичайно, буде комусь не подобатися, бо дуже так само ми часто чуємо такі відгуки. Хтось може дивуватися, хтось може сміятися, хтось може насміхатися, але ми поступово звикнемо, що вони тут є з нами і вони тут живуть. Не так, як зараз. Чому ми... Це навіть не радянська система виховання, ми просто їх не бачимо. Так? Ми звикли, коли дитина народжується, вона або сидить вдома, або ми її кудись віддаємо в інтернатний заклад, закритий, тому що там її місце. Ми не бачимо цих людей серед себе. Знаєте, тому що ще... навколишнє середовище не пристосовано, і їм незручно якось самому десь приїжджати, десь заходити знову ж в ті якісь магазини, аптеки, виходити з дому, тому що для них це не прилаштовано і їм важко. Так. І вони не хочуть, звичайно, вони так само відчувають. Ми бачимо за кордоном таких людей, які спокійно собі подорожують, які кругом ходять на всі якісь театри, покази в кіно і так далі. Я пригадую собі слова завжди дружини одного депутата, дуже поважного, вони такі досить заможні, і вона мені розказала такий випадок, мені було це, так його всім розказує. Як вона каже, перший раз, коли приїхала в Нью-Йорк, і це була перша країна, куди я приїхала, Сполучені Штати. І я, каже, йду по місту і бачу дуже багато там людей з інвалідністю. Той на візку, цей погано ходить, цей не бачить. І я спочатку подумала, каже, Боже, так себе зловила на думці, Боже, яка нещасна країна, скільки там таких людей. А потім, каже, я зрозуміла... Це щасливі люди, тому що вони можуть кругом побувати, а потім я зрозуміла, що це ми бідна країна, тому що ми їх не бачимо. Вони є, все рівно ці люди, вони є. Вони просто або замкнені вдома. Я знаю, наприклад, одну сім'ю, яка соромиться, наприклад, соромиться, що дитина там з інвалідністю, можливо, з нею насміхалися з цієї сім'ї. І її батько виводить гуляти після 10-ї вечора. Тому що от таке ставлення, це так само в Києві, це таке ставлення суспільства, так? І тому потрібно це змінювати. Це найважче, змінити щось в себе в голові. Але це має бути, знаєте, змінено на всіх рівнях, має бути змінена інфраструктура. Тому що, наприклад, вибачте, вже почали говорити за кордон, в Німеччині якось доводилося просто навіть про це робити програму, що там не приймають новий проєкт,
якогось закладу, не будують просто от якусь споруду, в якій не передбачено все необхідно для людей з особливими потребами. Ви знаєте, у нас так само є ці норми будівельні. У нас А це хто все на так них само зважає? є. Так, на жаль. Через те, що не зважають, або зроблять, але зроблять таким чином, як ми мали так випадок на Лівобережці, так? Що начебто зробили, а застосовувати це неможливо. От. І дуже багато є таких прикладів, коли є такі пандуси, на яких людина не може заїхати з інвалідним візком. Вони або завузькі, або занадто крутий схил. Так для галочки Тобто, зробили. так, для галочки. Але ці норми в нас так само діють. До речі, Міністерство освіти останні 2 роки, принаймні, я бачила, видає такий величезний лист, який розсилає по всім управлінням освіти, регіони, де прописано абсолютно все. І які норми повинні бути до архітектури, і які вони методичні рекомендації десятки вже видали, як стосовно в тій чи іншій ситуації діяти, як облаштувати інклюзивне середовище і так далі. Тобто і такі рекомендації розсилаються, просто треба взяти і користуватися. Можливо, треба зробити якусь підготовчу роботу в тих же навчальних закладах, тому що це ж не тільки школи, а от всі навчальні заклади. І з викладачами, і з дітьми, що тепер приєднаються. Ви маєте так-то реагувати, ви маєте бути там більш людяні, маєте бути більш гуманні, допомагайте, будь ласка. Ну, от якось Звичайно, так. От бачите, якраз найбільший спротив в школі чинять так, звичайно, вчителі, але вони вчинять в силу своєї дійсно неготовності, тому що вони так само не володіють інформацією. Так, вони не знають, наприклад, якщо до них прийде дитина з епілепсією, так, чи знає вчитель, як діяти в цьому випадку, чи якщо прийде дитина з вадами зору, чи не знайде вона спільну мову з цією дитиною, чи вміє вона з нею комунікувати, чи знає особливості її поведінки. А ще ж такий нюанс, дивіться, вчитель викладає якийсь матеріал, а от є дітки, і будуть дітки, які, можливо, будуть довше його сприймати. Так. Йому доведеться з цією дитиною або індивідуально попрацювати, або спеціально для неї ще якимись іншими методами пояснити цю тему. Чи готові наші вчителі? Якщо є така дитина, то якраз для цього і передбачений асистент педагога, який, знаючи особливості, наприклад, цієї дитини, сприйняття інформації, знає, наприклад, що ця дитина погано сприймає на слух, але вона дуже добре орієнтується в якихось картинках. І перед підготовкою до уроку, знаючи ці теми, оцей асистент вчителя, він готує цей матеріал і просто допомагає вчителю напівіндивідуально, уже працюючи з цим учнем, і допомагає йому просто засвоїти цей матеріал у зручний для цієї дитини спосіб. Де вчать асистентів педагога? Так само мають навчати в вузи, і вже є такі програми. На жаль, вони не дуже сильно розповсюджені. Просто вони ж мають бути ось уже на вересень готові. Сьогодні так само кажуть, от найбільша проблема, сьогодні говорили на цьому семінарі, що дійсно у нас дуже погано йде саме підготовка вчителів і педагогічного складу. Ми дуже сильно відстаємо за всіма методиками роботи з дітьми з інвалідністю. Коли весь світ уже йде вперед, на виході ми отримуємо вчителів і дуже багато і керівників навчальних закладів, і навіть керівники тих же інтернатів, які намагаються запровадити якісь прогресивні методики. Вони кажуть, приходять випускники університету Драгоманова, університету Грінченка, і вони, каже, вони абсолютно не розуміють, про що ми з ними говоримо і чим ми з ними займаємося. На жаль, так і є. Так само це можна сказати і про соціальних працівників, і про корекційних педагогів. Не раз була така ситуація навіть от в моєму житті, коли освічений дипломований спеціаліст, начебто, який вчився там на досить хороші оцінки, з відзнакою закінчив диплом, дивився на дитину, розвертався і йшов. Тому що вони не вміють з такими дітьми працювати. Те, що їм викладають, воно не працює вже, воно не діє і воно це вже нікому не потрібне. По-перше, знаєте, ті ж вчителі можуть сказати, що нам стільки платять, а тепер на нас ще більше відповідальності повісять, так? Тому що це ж безпека таких дітей, особливо в дитячому садочку. Так. Зараз, до речі, було і навіть не йде мова про те, що з 1 січня 2017 року так було суттєво підвищені оклади педагогам, але так само і минулого року було прийнято на рівні Міністерства освіти, так, якраз додаткові надбавки для педагогів, які працюють з такими дітьми, тобто для цієї категорії. Звичайно, вони не такі, які би говорили про достойну оплату праці, яку ми маємо там, все, що ми вкладаємо в цей сенс. Але це все рівно більше, ніж навіть от звичайний вчитель, як ми любимо казати. Останнє запитання, вже мало часу залишилося. Як ви думаєте, завдяки цьому у мам особливих дітей часу буде більше вільного?
Сподіваємося. Щоб вони теж якось могли, знаєте, не тільки бути постійно з дитиною, можливо, вийти на роботу, якось теж соціалізуватися, мати ще якісь свої заняття, навіть кудись сходити і так далі. Так, Теж важливо. Так, це так само дуже важливо, тому що, як ви от говорили, мама не обов'язково повинна, вона не повинна бути в навчальному процесі, тому що ми знаємо, що навіть батьки – це, можливо, навіть такий той елемент, який може заважати цьому навчальному процесу. Так? Тому навіть з цей час з 8:30 до 13:30 він є дуже важливий для кожної мами, для того, щоб особисто вирішувати якісь свої питання і просто навіть відпочити. Щоб не було цієї, як ми кажемо, вигорання, на жаль, дуже часто спостерігається. Це якраз через роботу 24/7, тому що 365. Так. Спасибі, дякую. Глядачам нагадаю, ми говорили з експертом Інституту суспільно-економічних досліджень Маріанною Онуфрик, говорили про інклюзивну освіту. Я з вами прощаюся до 20:20. В тій частині ми будемо говорити про Children Kino Fest, міжнародний кінофестиваль, який починає свою роботу завтра у Києві. Що це будуть за фільми, хто їх готує, ми навіть їх покажемо. Все це о 20:20. Дякую, що ви з нами.